Три роки блиску, три роки перемог, три яскравих та продуктивних роки з найкращими читачами. Перший глянцевий журнал Тернопільщини «Сіті Лайф» запрошує на свій третій день народження. 18 травня, 19 година, концерт-хол «Подоляни». Генеральний партнер заходу – Миколанецький бровар. Офіційний партнер – адвокатське об'єднання «Гловак та партнери». Ексклюзивний партнер – магазин «Шкіри та хутра» «Ферізо». Модні партнери – «Атан бай Андре Тан», вишиванки від щирого серця, бутик «Палома», авторське ательє Іваніщев, бутик італійського одягу «Іт Кутюр». Партнери – «Кристал Моторс Тойота», стоматологія «Прем'єр Дентал», студія дизайну «Простір», стоматологія Олексюка, дизайнер Лідія Яніцька, туристичне агентство «Корал Тревел», європейська стоматологія, бутик «Вовк», «Фрутіана», смачні партнери, торгова марка «Лімо», торгова марка «Глобино», кав'ярня «Ровер», ФОП «Безпалько», інформаційні партнери «Ух Радіо», «Медіа Сейл Прогрес», «Нова Медіа», «Монада».